На 13-14 липня вірян кличуть у Зарваницю. Програма Всеукраїнської та молодіжної прощі до Марійського духовного центру, що на Тернопільщині, вже узгоджена. Родзинкою її стане освячення пам'ятника папі Івану Павлу ІІ, який спорудять неподалік купелі Святої Анни. Ми знаємо, що Святіший Отець у 2001 році, коли перебував своїм апостольським візитом в Україні, то він мав у своїй програмі також виділений час для того, щоб помолитися перед чудотворною Зарваницькою іконою, яка властиво тоді з Зарваниці мандрувала до Києва, до церкви Святого Миколая на Аскольдовій могилі, бо відповідно до організаційних моментів папа не міг приїхати на той час до Зарваниці, оскільки це було складно організувати, оскільки там великий простір і ліс є поруч, тому це було дуже складно організувати з точки зору такої безпеки. На честь тих духовних подій молитву Святішого Отця до чудотворної ікони Матері Божої в Зарваниці вирішили встановити пам'ятник. Також цьогорічна проща є більш святковою, бо приурочена 125-й річниці хрещення Русі. І традиційно до Марійського духовного центру відбудеться піша хода. В паломництві зазвичай беруть участь десятки тисяч вірян з різних куточків України. Серед них, звісно, чимало тернополян. 12-го в п'ятницю буде вихід пішої прощі від архікатедрального собору міста Тернополя. Тобто о 7-й годині буде відправлятися свята літургія, в якій будемо просити благословення на цю пішу прощу Господа Бога. І о 8:30 буде урочистий вихід прочан вже колоною в супровіді також швидкої допомоги інших таких потрібних служб. Юрій Заруцький, керівник прес-служби облдержадміністрації, з 1996 року бере участь в Зарваницькій прощі і зізнається, що труднощів під час пішої ходи не боїться. Під час піших прощ, як завжди, труднощі – це коли попадаєш у дощ, коли отираєш ноги, коли там збиваєшся з маршруту. Це такі труднощі, які потрібно винести, це завжди гідні того, щоб потрапити в це місце. Тих, хто ніколи не брав участь у пішій ході, паломники закликають не сумніватися та приєднуватися до них цього року.